Дієві особи: моя втома, ниви у червні, сонце, жайворонки, залізна рука города, людське горе. І блищать на сонці хвилясті хребти, а я все йду, самотній на землі, як сонце на небі, і так мені добре, як текуча вода, пересипання зерна, і повні очі сяйва сонця, бо кожна стеблина бере від нього і назад вертає відбитий від себе блиск. Раптом все гасне, вмирає.